Інтелігент із селянськими руками – так називають на Буковині письменника, котрий увійшов в літературу не лише як талановитий прозаїк, але як неординарний поет та активний збирач народної творчості. 21 рік тому пішов від життя літературознавець, фольклорист, педагог та громадський діяч, який залишив після себе вагомий творчий спадок. У Чернівцях вшанували пам'ять Михайла Івасюка. Квітами, свічками та спогадами про те, яким був Михайло Івасюк. Саме так нині вшанували пам'ять відомого буковинського діяча, знайомі та небайдужі чернівчани на кладовищі. Кажуть, це була людина з великої літери. Це була дивовижна фігура, яка поєднувала у собі величезну культуру, інтелект і повагу до людей. Я би навіть сказав по-іншому. Велику любов до людей. Михайло Івасюк не лише подарував світові збірки поезій, новел, статті, книги, але й виховав сина Володимира. Титан народив генія, композитора, поета. Хіба ж не титан? Усіх тут, майже всіх тут присутніх, вивів у люди, дав фах, дав, допоміг талантом. Талановито розвинутися. Нині буковинці кажуть, у планах видати збірку спогадів про життєвий та творчий шлях Михайла Івасюка. Цю ініціативу підтримують в обласній раді і зазначають, що видатних людей краю потрібно згадувати частіше. Можливо, більше нагадувати про це і та сама книжка, про яку ви зараз говорите. І якось більше, можливо, дітям в школі про це розказувати, про тих всіх видатних людей, які дала світу Буковина. Тому що їх дуже багато видатних у нас, і митців, і художників, композиторів. Марина Чорна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.